Блін. Це було супер тяжко. Ні, ну от тяжко, просто тяжко. Фух. Я завжди кажу, хіба вже хтось і чув, напевно, але просто для білорусів грати, хто подивиться сюди. Серце винять, блядь, просто так. Щастя, ось що я хотів сказати. Великий дякую. И, конечно, великий дякую за запрошення. Я, наша команда і кінотеатр «Ілюзіон». Мені приємно. Я щиро кажучи, попав на білоруську хвалю опошнім часом. Просто, блядь, білоруські концерти тут і там! Сил на вас нема!